Населення будь-якого міста, країни, континенту, навіть всієї земної кулі поділяється за віковими, статевими ознаками. Серед нас є представники різних соціальних, економічних груп. Проте всі ми в тій чи іншій мірі є споживачами. І безумовно, кожному з нас хочеться, аби країна, в якій ми живемо, захищала наші права. Чи відчуваєте ви, що ваші права споживача захищені? Ні. А вони взагалі були? Ну, існують. Я не наблюдаю їх. Абсолютно. Ні, не вважаю так, що захищені. Ні. Ну таке, наполовину. Ні, не відчуваємо. Я ніколи не сталкивалася з нарушенням своїх прав. Ну, я сподіваюся, що так і буде, якщо я обращусь за таким, ну, щоб мене захистили, я думаю, що, може бути, якраз получу таку захисту. Я вважаю, що не захищені. Насправді закони спеціалісти різних організацій і установ мають право, обов'язок і, головне, можливість захистити права споживачів. Захист прав споживачів нам гарантує держава. Держава у вигляді суду, інстанцій обласних у справах захисту прав споживачів, а на місцеві органи, на наші органи місцевого самоврядування, нам делеговані повноваження у справах захисту прав споживачів. Це значить, що ми не маємо контролюючих функцій. Ми, коли здійснюємо перевірки, фіксуємо порушення, а далі у нас є таке право, як звернутися будь-куди до інспекції, до Держпродспоживслужби, які зараз делеговані контрольні функції по захисту прав споживачів, чи ініціювати звернення до суду, чи будь-куди інше у справах захисту прав. І ми таким правом користуємося. От можу сказати, що за минулий рік от найбільше скарг надійшло на фізичну особу-підприємця. Вона торгує меблями. Скарг на неї було багато, і нами було направлено лист на Держпродспоживслужбу у Житомирській області з проханням включити її у план проведення перевірок. Уже коли приїздить офіційна перевірка, то тоді вже перевіряється все. І наявність куточку споживача, і вимірюються ті самі меблі, чи вони відповідають державним стандартам України, і чи правильно ведеться облік, ну, будь-що, що має відношення до підприємницької діяльності. І, звичайно, штрафи вже там такі, що краще б на ці штрафи не вестися. Ті, хто пропонує послуги і товари, здається, повинні бути зацікавлені у щонайкращому обслуговуванні клієнтів. Проте особистісний фактор не варто скидати з рахунків. Товар такий іноді попадається. Просрочений, ніхто за цим не наблюдає, а пожаловатися нікуди. Ніхто на це не реагує ніяк. Тому самі захищаємося, дивимося, наблюдаємо за якістю. В принципі, самі на себе надіємося, дивимося, щоб не покупати, ну, заморожене. Я стараюся все-таки не заморожене і все. Не знаю. Я взагалі не дуже зв'язувалася з тим, щоб повертати продукт чи навіть одежу. А були раз сапожки, то і не змогла повернути. Не вернули, все. Що нікому нічого не можна сказати. Нічого. А були у вас виникали якісь проблеми? А, яке хочете виникало. Скажеш, воно сердиться на тебе, всяк розкаже, все, вон цар і бог. Вони думають, як вони вже в магазині стоять, чи що, то вони цари і боги, і все на себе. А ще на нас, пенсіонеру, добре ніхто не обращає моє дитя внимання. Автобуси, як хочу, так і ходять, з рейсів сходять. Сидиш по півтора часа, по часу, 45 минут ждеш, поки дождешся їх. Ні, з таким взагалі не стикалася, але чула, що в нас, як кажуть, в Білому домі є така служба, що можна обратитися і там допомагають. Звичайно, коли виникають глобальні порушення наших прав з серйозними матеріальними наслідками, ми не залишаємо це поза увагою. Проте часто густо наші права порушуються в дрібних моментах, після яких залишається неприємний осад і невеликі матеріальні втрати. З такими проблемами ми найчастіше йдемо хоча б до своїх близьких, рідних, сусідів, знайомих. Цих дрібниць складається і наше відношення один до одного, і в кінці кінців держава – це ж ми. Це ви, я, продавець, всі інші. Через то тут дрібниць не буває. Я рекомендую всім захищати свої права. Перш за все, дотримання наших прав споживача маємо контролювати ми самі. Проте не завжди на законні вимоги продавець чи надавач послуг реагує адекватно.
Ми маємо самі контролювати свої права. Якщо щось не виходить, от тоді вже можна підключати будь-які контролюючі органи, звертатися в тому числі до нас. Звичайно, рано чи пізно кожен споживач усвідомлює, що свої права потрібно захищати. Усвідомлюють це і на загальнолюдському рівні. Адже саме тому 15 березня відзначають Всесвітній день захисту прав споживачів. Ми закликаємо вас захищати свої права усіма доступними вам методами. І нагадуємо, що у міськвиконкомі на другому поверсі, 24-му кабінеті, знаходиться спеціаліст із захисту прав споживачів. Мовчанюк Володимир Михайлович, звертайтеся, будь ласка, до нього, він надасть вам посильну допомогу.